З березня місяця 166 тисяч людей пройшло через Запорізький хаб на в'їзд з окупованих територій. Першочергово він слугував прийому людей з Маріуполя, потім почали виходити більше наші мешканці нашої області, наразі збільшується потік з Херсонщини. Час вимагає вдосконалень. Будь-яка робота, вона ведеться, потім аналізується, і якщо є недоліки, а вони є завжди, то приймається рішення для того, щоб зробити її трошки кращою, трошки ефективнішою. І в даному випадку, після того, як ми налагодили роботи єдиного вікна в обласному хабі в Козак-Паласі, так само розглянули питання вдосконалення роботи хабу на прийому нашого обласного центру, який розташований в епіцентрі. Було поставлено кілька палаток. Ці палатки з кондиціонуванням, тому що зараз жара. Тоді було холодно, навпаки, треба було, щоб було тепло. Палатки з зонуванням чітким, окремо для дітей, окремо для соціальних працівників, окремо там, де йдуть облік, окремо для медичних працівників. Наразі ще наші рятівники ДСНС, служба, доставить ще палатку, не палатку, а модулі з туалетом, душем і таке інше. Тобто це буде таке міні-містечко, яке буде вже функціонувати автономно і повноцінно. І наразі залишиться міська, великий міський простір, де будуть люди харчуватися, ну і надаватись допомога громадських організацій. Тобто ми там розділили якби частину, там де надаються адмінпослуги, і частину, де громадські організації, питання харчування. Тому їжа окрема, а інші послуги окрема. Також це необхідно для того було, щоб зменшити навантаження на обласний центр. Наразі ми запросили до роботи в цьому логістичному центрі представників Херсонської обласної адміністрації, громади Херсонської області. І саме вони будуть керувати людьми, які виїздять з Херсону, для того, щоб приймати своїх на запорізькій землі, опікуватися своїми. Ми далі проговорили питання з міським керівництвом, що були надані простори не тільки для наших районів. Там Мелітопольщина вже має свій простір, щоб Бердянщина, Пологівщина, Васильівщина так само мали, і громади між собою комунікували, маючи там палац культури, чи якусь базу, чи якусь школу, яка не працює безпосередньо, як центр спілкування, надання гуманітарної допомоги, таке інше. І так само Херсон буде робити, і Донецьке. Ну, Донецьком у нас вже робота налагоджена з маріупольцями. Зараз наразі треба під маріупольцями включимо повністю всіх людей, які виїздять з Донецької області. Це до того ж дасть можливість витрачати бюджетні кошти саме Херсонщини і Донеччини на допомогу своїм мешканцям і дасть можливість залучати гуманітарну допомогу, яка, нагадаю, її формат надання воюючої області отримують зроблені пакети в невоюючих областях. От ми отримували з Кіровоградщини, Херсонщина отримує з Дніпропетровщини, Донеччина там з Тернопільщини. І, відповідно, буде залучатися не запорізький буде ресурс використовуватися, який для Запорізької області робить Кіровоградщина, частково Дніпропетровщина, а те, що Дніпропетровщина і Тернопільщина роблять до Донеччини і Херсонщини. Таким чином ми диверсифікуємо навантаження, будуть займатися Херсонщина повністю окупована. Вона фактично для них це можливість відновити повністю повноцінну свою діяльність, опікуючись своїми людьми. І я думаю, що це таке нове дихання. Наразі надалі ми продовжимо, я вам сказав, ці центри разом з обласним центром нашим. Дякую їм, до речі, Єпіцентру. Молодці, вони справлялись повністю з роботи і нашому ДСНС. Все рухаємось до ідеального стану. Ну, ідеально, як відомо, його він недосяжний, але разом з тим ми до нього рухаємося. Наразі питання на наступному тижні буде присвячена робота тому, щоб завершити тут все, що ми собі запланували, щоб воно виглядало нормально, було комфортним і ефективним. І логістичний центр на виїзд так само буде переведений до такого ж ладу. Ті ж палатки, які міжнародні організації надали безпосередньо через інші регіони, нашому регіону, через ДСНС, вони так само будуть розміщені на логістичному центрі на Верхівському шосе на виїзд. І так само там покращимо умови перебування людей. І знову ж таки, включимо інші області, люди йдуть до Херсонщини, їм займається херсонська влада, до Донеччини, донецька влада, а наші запорізькі, ми будемо, наші райони, громади, безпосередньо є в Запоріжжі, їх представники будуть опікуватися нашими людьми так само. Хоча, звичайно, ми всім раді, але кожен має робити свою роботу. У нас в регіоні дуже часто відбуваються обміни військовополоненими, обміни, ну, різного характеру.
безпосередньо. І в цей раз поранені бійці, наших 144 поранених бійця, завдяки діяльності Головного управління розвідки. До цього цим займалася Служба безпеки і Міністерство відповідно Ірини Верещук цими питаннями. Зараз великий обсяг вдався. 144 хлопця, із них майже 100 були на Азов, це азовстальці, які були безпосередньо в Маріуполі під час бойових дій. Вони з важкими пораненнями всі. Звичайно, що в першу чергу їм була надана допомога, яка торкалась їх фізичного здоров'я, ну і психологічного здоров'я, звичайно. Наразі встановлені всі зв'язки були, ну, комунікаційні з їхніми родинами, і всі питання, які у них виникли з відновленням документів, ну, почали займатися всім комплексом питань, які наразі треба вирішити. Ми відвідали хлопців в усіх лікарнях, де вони розташовані. Не будемо їх перераховувати, звичайно, але головне, що хлопці з бойовим духом все гаразд, вірять в Україну, вірять, що повернуться і будуть допомагати, хто в лавах Збройних сил, а хто не зможе в лавах Збройних сил, будуть допомагати спільній нашій справі в боротьбі за незалежність і свободу нашої країни. Ми пишаємось, я подякував їм від імені держави, від нашої громади за те, що вони зробили. Ми наразі також створюємо концепцію хабу такого для сімей військових, безпосередньо тих, хто вже пройшов бойові дії. Ми знаємо, що за підсумками проведення АТО, що це категорія людей, які потребують особливої уваги. Безпосередньо зараз намагаємося залучити досвід тих областей, насамперед Львівської, де, ну, за даними відповідно там Кабміну, найкраще, да, робота саме цієї категорії. Якщо коридор у нас єдиний в Запорізькій області щодо гуманітарного зеленого коридору, виходу людей з окупованих територій тимчасово, то в цих питаннях є інші області, у яких ми трошки повчимося і зробимо, думаю, не гірше, а краще. Не дивлячись на військові дії, наші аграрії продовжують працювати, тому що мають бути продукти харчування, маємо забезпечити себе хлібом насущним, як то кажуть. І відповідно, завдяки фермерам неокупованої частини нашої області, ми маємо всі шанси, питання, які пов'язані з продовольчою безпекою, для нашої області закрити. Ми подивилися кілька підприємств, подивилися, як ідуть роботу збирання врожаю, послухали ті проблеми, які зрозумілі, вони полягають, основні проблеми полягають саме зі збутом. Всі інші проблеми, вони, їх можна вирішити. Одна проблема – це збут величезна, яка виникла внаслідок порушення логістичних шляхів доставки зерна в порти, відповідно, і далі морем на експорт. Ну і друга проблема – це війна, звичайно. Є території, особливо там в Запорізькому районі, там, де ведуться бойові дії, в Пологівському районі, там, де ведуться бойові дії безпосередньо. І там ворог обстрілює наші поля, і є втрати, на жаль, горять поля і горить хліб. Разом з тим, по підрахункам, які на сьогодні розроблені, ми очікуємо нормальний врожай. На неокупованій частині це буде 700 тисяч тонн, ранніх зернових десь 400, в районі 400 тисяч тонн. Для задоволення потреб нам треба десь в районі 100 тисяч тонн, плюс-мінус. Плюс-мінус. Тому потреби будуть повністю задоволені. А якщо врахувати, що у нас залишилось 57% минулорічного врожаю, то потреби нашого краю будуть закриті повністю. Потреби України в цілому, ми розуміємо, будуть закриті ще краще, тому що більшість територій не є окупованими, в них сільськогосподарські роботи ведуться в повному обсязі. Я думаю, що буде непоганий врожай, але судячи з тих фермерів, поля яких ми відвідали, там врожай не гірше минулорічного. Внаслідок бойових дій у нас більше 3 тисяч об'єктів зруйновано, причому житлових будинків зруйнована велика кількість, пошкоджена соціальна інфраструктура, комунікації і таке інше. Тому в першу чергу ведеться мова про те, що треба відновити все зруйноване, але зрозуміло, що відновити в новому вигляді, в більш ефективному, в модернізованому вигляді. На жаль, у нас є ситуація, коли деякі населені пункти вщент розтрощені, і там, звичайно, вже треба буде
реалізовувати нові підходи. Ці міста збудовані були там 100 років тому і більше. Відповідно, обговорили з тим, щоб зайнятися територіальним плануванням і містобудівництвом, містобудівним плануванням вже з урахуванням тих 100 років, які минули між тим часом чи 200 роками від часу виникнення цих міст, містечок і великих там сіл до сьогодення. Щоб ми підійшли до цього питання з усіма вимогами і там енергоефективності, ергономічності, і доступності, і всіми іншими питаннями, і відповідності з сучасним світовим стандартам, вигляду сучасного. Обговорили з нашими архітекторами на минулому тижні ці всі питання. Вони поділилися тією інформацією, тією роботою, яку вони вже проводять разом із Союз архітекторів України, і з іноземними своїми партнерами. Адже ми знаємо, що в Україні буде виділено кілька сот мільярдів доларів на відбудову. За кожною територією буде закріплено відповідно країну, одну з країн Західної Європи. І, ну, Європа, Європейського Союзу, скажімо, правильніше, які будуть допомагати у відновленні. Тому, якби, треба думати вже про те, як буде виглядати наша область після того, як ми зразу завершимо військові дії і звільнимо всю територію, то треба зразу буде нам, як то, знову відновити велике будівництво вже тільки, чи велику відбудову на новому фундаменті. І ми ж розуміємо, вже, що треба нам, війна внесла корективи, які пов'язані з безпекою безпосередньо кожного будинку. На жаль, наш сусід нікуди не дінеться, цей сумасшедший, тому нам треба буде це враховувати і будувати з урахуванням тих вимог, що може в будь-який момент бути бойові дії. Також будь-який будинок, школу, там, соціальний заклад з вимогами такими, якими висуває навіть і війна. Але разом з тим, ми працюємо всі на мир, всі очікуємо його, всі працюємо на того, щоб мир прийшов, але через перемогу. Для того, щоб наші хлопці зробили свою справу, і тоді архітектори, будівельники, я переконаний, дуже швидко зроблять свою. Вирогідність наступу на Запоріжжя є завжди, але заява була не така трошки, що буде наступ. Заява була про те, що існує вирогідність наступу на запорізькому напрямку і там ще одному напрямку, ну, безпосередньо, Велика Новосілкавка. Це поруч Запорізької області, Донецька область безпосередньо. Я переконаний, що наші хлопці готові до будь-якого наступу. Уже 134 дні йде війна, 134 дні запорозькі козаки сучасні дають гідну відсіч ворогу. Тому, ну, якщо хочуть потримати по зубах, то хай наступають. Таке діло. Але наразі ми не бачимо якихось великих скупчень, щоб ворог міг проламати ту оборону, ті оборонні рубежі, які ми всі разом, і вся країна нам допомагає, будуємо вже 4 місяці фактично. Вже і зовнішні оборонні рубежі, і у нас і друга лінія, і зараз завершується внутрішня лінія оборонних рубежів. Це сотні кілометрів окопів, це сотні взводно-опорних пунктів і батальйонно-опорних пунктів безпосередньо. Це цілий, скажімо, комплекс робіт з захисту території, та, яка ще не окупована Запорізької області, і переконаний, ніколи не буде окупована, що ми навпаки, наші війська обопруться об ці оборонні рубежі і підуть вперед визволяти наш регіон від нацистської російської нечисті. Ми дуже раді, що нам вдалося звільнити 16-річного Владислава Буряка. Він з родиною, це важливо, але у нас залишаються в заручниках ще і неповнолітні, і 163 дорослих громадянина, мешканця нашої області. Перш за все, треба, щоб всі зберігали віру, надію і надалі здійснювали заходи щодо звільнення цих людей. Коли звільнили Владислава, ми говорили з Олегом, і я хочу відзначити, що саме його віра і постійна діяльність на те, щоб звільнити, син був звільнений, вона мала неабияке значення для того, щоб це відбулося. Тому кожен має вірити в це, кожен має робити кроки, кожна служба займається всіми цими питаннями, які пов'язані з викраденим людей. І ще раз нагадую, дуже важливо, щоб ми знали, у нас є ціла група, яка працює над цими питаннями, щоб ми знали, що людина викрадена, це слугує захистом вже в першу чергу, щоб, якщо про людину ніхто не знає, з нею можна зробити будь-що. А коли знають, що людину викрали, то тут вже на контролі, тоді вже це питання піднімається на міждержавному рівні безпосередньо і вимагаються окупантів, терористів повернути викрадених цивільних людей. Ну, адже 393 викрадених за ці 4 місяці – це неабияка цифра. На жаль,
така діяльність продовжується, вона має під собою підґрунтя як політична, так і фінансове, ну, пограбування, звичайно, так і просто звіряче якесь там нацистське. Ну, тут важко коментувати ці дії, які терористи роблять. Наша справа – займатися кожним, не забути жодну людину і всіх повернути до України, до нормального життя.